Ну що ж, чекали, чекали і дочекались. Якщо чесно, я очікувала на бульбашки, але вони пояснили мені, що бульбашки – це вже вчорашній день, а майбутнє – за передовою хімією. Тому зараз батько і син Олег і Антон Кушпіль перетворять нашу студію на велику хімічну лабораторію. Ось, познайомтеся. Олег, Антон, добрий ранок, добрий приємно. І запам'ятайте, Ліду, як вона виглядала до того, як стане кольором одного з цього напоїв, або цих хімічних пристосувань, цієї рідини. Тархун Байкал я пропоную приготувати нам сьогодні. І напоїти Андрія. Ліда Таранхалк. Антон, розказуй, я знаю, що це справа рук твоїх, оці от хімічні досліди, що це є? Да. Ну, в общем, ідея зародилась ще давно, коли обучався в ліцеї. Вот, много было химии, но, как известно, бюджет у нас у страны маленький, поэтому не хватало реактивов, в школе показывали мало, хотелось большего. Ну и вот со временем нашел... Был знакомый с Менделеевым, познакомилась, поговорила. Я бы тебе свои отдавала, я так ненавидела химию в детстве, я бы с удовольствием все эти пробирки повидавала тебе. Вот. И ты что сделал? Ну, я вот понаходил разные такие интересные формулы, закупился, чем нужно, ну и так вот родилось в итоге шоу. У тебя трійка была с химией, я сподіваюся. Я перепрошую, Антон це робив, як він сказав за ефір, поза ефіром, що він це робив один чи два рази. Це буде практично прем'єра зараз у сніданку, тому нам трішки лячно, як я би сказала. Але Антон виглядає так сміливо. Давай, ти нам пропонуєш це попити, чи що? Ні, у нас тут кілька експериментів. Я думаю, почнемо ми з самого такого красочного синенького. Це шоу урок хімії, яку я ненавиділа найбільше з-поміж всіх наук в школі. У нас є доповнительні інгредієнти. Моя вчителька хімії зараз оцінить, я думаю. Що буде відбуватись? Мама! Так. Ну, як бачимо, у нас льод закипає. А де бульбашки, хочу запитати? І перетворюється в такий от туман. А чому воно синє? Можеш пояснити нам, нехімічним людям? О, Господи. І от тут можна даже попробувати. Ні, можна я не буду пробувати, будь ласка. Андрій. Навіть Олег. Це чистий вуглекислий газ, газіровка. Чекайте, це кисневий коктейль для джеджули, я зрозуміла. Це не кальян, Андрій, що це не треба курити. Село. Я не буду цього робити. От, ну і от дуже цікавий такий трюк, якщо ми візьмемо... Знову без мене, якщо можна. ...нашу ковбочку. Так, та давай, я... не переживай. Закроем. Ну. Ой. Нормально. Дякую, що не поголосив. Може, чуть-чуть легче, да? Ну, робити хочеш. Все так просто, я тримався. Під крісло. Так, нормально вже. Давай, останній раз. Так, фокус, опус, філіопус. Зараз буде нормально. Ну. Опа! Зубами не вийшло. Собачка Павло не вдався. Кажи, що далі? Що ще? Ну, можна ще спробувати, дуже цікаво, якщо спробувати на вкус. Зараз ми сюди чуть-чуть засипемо. Можна ми не будемо пробувати це на смак? Я тобі чесно скажу, я люблю газовані напої, але знаєш, до такої міри. Так, зараз ми... А це щось за штрафний звук такий. Це він убігає від нас. Хто? Наш вона живі. Так, ну от можна спробувати легонечко. Ні, нічого страшного в цьому нету. Що, пити? На вкус так спробувати. Як газіровка. Газіровка, вона схожа на шампунь «Лада», який був в моєму дитинстві, або «Русський ліс», адекватно. Баня. От, ну от такий от у нас все інтересно. Будь ласка, це робити. Булька ще. Ну, це, мабуть, що Андрій увлекся, по-моєму. Що, так, чи смачно, реально? Ну, все, хлопчик зайнятий до вечора. І так, зараз у нас буде наступний опит, вже посложніше. І для того, щоб обезопасити Андрія, я пропоную йому примірити медицинський халатик. Давай, Андрій. Давайте. Тобі дуже до лиця буде, тобі пасує надзвичайно білий колір. Зараз ми будемо тут снішувати. Ти в халаті будеш як авторитетний хімік виглядати, так? Так, чуть-чуть можна поправити. Якраз твоя довжина нормальна, все. Гуд. Так, слухай, а нічого, що воно димиться? Ні, нічого страшного, пусть воно продовжує. І так, я дам стаканчик один. Давай, юний хімік. Так. І один оставлю собі зараз, щоб було видно вам, що потрібно робити. І так, ми наливаємо спочатку зелену жидкість в стаканчик. Ти, звичайно ж, нам не розкажеш, що це. Ні, це, к сожалению, я не розкажу. А воно не вибухне зараз в мене в руках? Ні, такого нічого сложного. Бо вони будуть лікарям сказати, від чого нас лікувати. Ні, ведучі, звичайно, не потрібні руки, але не знаю. Ну, це все вже за допомогу плати, вже в кінці ефіру.
Так. Так. І беремо ще вторую. Її ж ніхто заміж не візьме з хворими руками. Так. Ну, спочатку я покажу. Или, може, давай сразу. Андрій, давай, мішай паличкою жидкость. Да, добавляємо. Так. Ой. Мішаємо. Це так. Ж желатин, да, здається, гусний мішає. Так, мішаємо. Так, ну, в мене не вийде помішати нормально, я вже знаю себе. Це клей силікатний, ні? Ні, це не силікатний. Ну, здай, що це таке? Це якісь твої хімічні речовини, ти? Я їх готовлю вдома. От. Я собі скажу чесно, на плите, От. І тебе ненавидять сусіди. А які пропорції? Скільки ти знаєш, як його влити? Ти на око, да, це робиш? Ну, пропорції головне соблюсти вдома, коли це все готується, а тут вже в студії, в принципі. Це ті от цукерки, знаєш, такі черв'ячки продають, такі. Це у нас були такі, ні, це не з'їдомо. Я тепер їх не буду купувати. От, можемо попробувати достати те, що у нас вийшло. Це от у нас вийшло лизун. От діти їх дуже люблять, їм граються. От у нас був прошлий концерт. А ну да, у мене таке не вийшло, звичайно. Вийшло. Достаємо. Це? Як і? Ого! От зараз воно чуть-чуть. Нічого собі. От з нього можна всякі фігурки ліпити. Дуже цікаво. Добавляти блісточки туди всередину, воно так перебивається. Слухайте, може таке малі свої готувати? Воно страшенно любить це все. Пасочки можна разні робити. Пасочки, так. Ну це практично як пластилін. У мене дочь моложе, їй 13 років. От Антон коли зробив. А вона таким займається. Вона 3 дня не випускала вот это вот, я говорю, как можна, да, щоб так нравилось. Все это все вот в цій студії робили. Делала. Сьогодні пригали, да, такой. Можна попробувати розтягнути, кого дольше получится розтягнути, подлиннее. От, якщо сильно тягнути, воно рветься, а якщо медленно, то... А скільки вона дійсна? Я, може, її відвезу малісно. Три дня точно, троє суток, так, вона ігралась десь три дня. Слухай, так треба запатентувати і випускати українські такі іграшки. Слухай, ти не думав над цим? Ну, в принципі, хороша ідея. Якщо сильно смять, то його як попригунчик теж може так бросити стінку. Давайте ми не будемо тільки кидатися один в одного, будь ласка. Покажи ще що-небудь, Андрій. Ну, найцікавіше, звісно, ставив на кінець. Так. Зараз у нас буде один опыт. У нас же руки заняты, из Андрея. Такие вот пробирочки. Я одну использую сам, а вот вторую дам вам попробовать. Не, я не буду. Халатик один пробую. Итак, у нас есть пробирочка, в ней жидкость. Мы воспользуемся немножко тут столом. Итак, мы наливаем ее на стол и смотрим. Ой. Как скло расчиняется так, и капает. Делаем вторую, дубль делаем. Скоріше лише не здається, треба чуть-чуть, да. Чуть-чуть. Давайте я зрозумів. Да, пробувати звернути. Різнокольорі додавати, тобі щось. Але проблема в тому, що діти це буде зразу ллємо, да? Тому що я дивіться, не розумію. Це десь із 4-го класу, щоб 4-го класу, коли вже розуміли трохи. Контролювали, да, що це робити. І у нас вода замерзає от прямо на глазах, кристалізується. Превращається в льод. Так, і попробуємо дотронутися. То, в принципі, ти можеш заморозити озеро влітку, навіть я і зробити ковзанку, так? Ну, вже дотронутися. Я не буду дотронутися. Доторкнись. Я не буду дотронутися. Та ладно, дотронкись. Ну, хімії, так називається низка фокусів. Воно тепле, я вам скажу, цей льод теплий. А що він теплий? Він гарячий. Син і батько Кушпіль у нас у студії. Давайте, друзі, не буду я ваш гарячий лід мацати. Ще раз вам кажу. І ще раз, урок хімії триває в нас. Попереду буде, буде ще цікаво.